Обстановка в районах виконання бойових завдань відповідними оборонними угрупованнями залишається складною, але контролюється Збройними силами України. Щодня ворог атакує наші оборонні позиції батальйонами, ротами та наносить вогневе ураження всіми наявними в нього вогневими засобами. На Харківському напрямку наші підрозділи здійснюють покращення тактичного положення. На Сватівському, Попаснянському та Донецькому напрямках ворог чисельними силами, які заздалегідь накопив, здійснює намагання прорвати нашу оборону та вийти на межу Луганської та Донецької областей. Всі військовослужбовці, від солдата до генерала, виконують покладене на них завдання з відсічі збройної агресії. Чималі подвиги та героїзм наші оборонці показують на всіх напрямках під час стримування збройної агресії. Протягом багатьох поколінь українські воїни здійснили захист своєї держави. Ми століттями боролися за свою незалежність та волелюбність українського народу. На долю покоління, що живе на українській землі зараз, випало дуже серйозне випробування. Але воно показало, що навколо захисту рідної України згуртувалися всі покоління та всі громадяни України. Разом, виконуючи завдання щодо відсічі збройної агресії, ми щодня наближаємо той день, коли переможемо.